Доброго ранку всім. Мене звати Олександра Денисенко. І зараз час для новин на ЮА Чернігів. Питання передачі лісів у власність об'єднаних громад та дострокового припинення повноважень депутата Артура Зіновєва розглянуть сьогодні депутати обласної ради на другому засіданні 15-ї сесії. Перше відбулося 4 жовтня. Тоді при обговоренні питання про передачу районних лісових господарств ОТГ в робочій сесії оголосили перерву. Зараз вони підпорядковуються комунальному підприємству облради Чернігів «Облагроліс». На сесію планували внести 4 проекти. До питання припинення повноважень депутата Зіновєва так і не дійшли. Відомо, що він добровільно вирішив скласти мандат. Це він підтвердив ЮА Чернігів. Чим завершиться сьогоднішня сесія, дивіться у наступних випусках новин. Проти будівництва на вулиці Савчука, 5А у Чернігові зібрали мешканці мікрорайону під час громадських обговорень. На минулій сесії міської ради 29 листопада забудовнику надали дозвіл на розробку технічної документації, з умовою, що він проведе громадські обговорення протягом подальших 3 місяців. Цього ж четверга на розгляд депутатів вноситься питання про виділення забудовнику землі в оренду. Жителі вулиці Савчука кажуть, із забудовником не зустрічались. Деталі в сюжеті Анастасії Лози. Будь ласка, підійдіть сюди, тому що це громадське обговорення. Кожен може виступити та висказати свою думку. Мешканці мікрорайону на вулиці Савчука проводять громадські обговорення та збирають підписи проти будівництва 10-поверхівки впритул до будинку номер 5. Взагалі, це все намивне. Ці всі ґрунти намивні. І непонятно, що тут буде і як. Маса причин, щоб ця стройка тут не состоялась. І угроза, як винесуть, як цю нагрузку перенесуть ближайші дома, як перенесуть нагрузку комунікації, яка тут достатньо і так слаба. Якісь забудовники, я їх і в очі не бачив. Треба з ними побеседувати, пускай приїдуть. Поговоримо, що вони хочуть, як вони обезпечать всі ці справи. Новобудова має стояти ось тут. Квартира Дмитра Ляха межуватиме із 10-поверхівкою. Основна проблема в тому, що район наш построєний на намитому піску. От, якщо викопати котлован і почати будівництво будинку біля Савчука 5, Савчука 7, Савчука 11, то є велика вірогідність того, що наш будинок може піти під землю. На минулій сесії міської ради 29 листопада жителі мікрорайону звернулися до депутатів з проханням не запускати процедуру будівництва, не надавати забудовнику дозвіл на розробку технічної документації. Дозвіл надали, але з поправкою. До 31 березня 2019 року обов'язково провести громадське обговорення. І без цього питання ми нікуди взагалі далі не рухаємося. Це я вам гарантую. На цю сесію міськради, що відбудеться в четвер, виносять проєкт рішення про надання компанії цієї ділянки землі в оренду під забудову. Вийшли на зв'язок з забудовником і ми обговорили, що так, потрібно за рішенням сесії міської ради провести обговорення. Було знайдено такий спільний компроміс, що так, ми з'ясуємо дату, ми з вами зв'яжемося. Але натомість у понеділок ми бачимо, що в рішеннях сесії з'явився вже проєкт на затвердження документації, а на земельній комісії з'явився лист з підписами аж 12 мешканців. Саме тому, каже Юлія Павленко, вирішили зібрати підписи проти. Загалом проти проголосували 157 місцевих жителів. 61 підпис окремо зібрали жителі будинку номер 5. То, що вони провели якоби громадське слухання, це неправда. Вони зібрали підписи 12 чоловік і оформили це як громадське слухання. 12 чоловік – це навіть не пол під'їзду, який крайній, який буде примикати, можливо, до стройки. Представник компанії-забудовника Оксана Шульга каже, на зустрічі їх не запрошували. Нас не приглашали, з нами ніхто не спілкувався. Нас навіть елементарно, нас ніхто не хоче слухати. Це просто якийсь політичний ход, люди зарані вже настроєні категорично. Каже, черговий пакет документів на розгляд сесії подають на основі 12 зібраних підписів «за». Їх збирали поквартирно. Я считаю, что то, что касается жильцов и тех квартир, которые примыкают к строительству нашего дома, мы провели с каждым человеком индивидуально обговорение. Мы готовы встречаться с людьми, если люди готовы нас слышать, мы готовы показать проект свой и рассказать, что мы не несем угрозы никакому дому.
Аби не допустити будівництво, мешканці вулиці Савчука у четвер, 20 грудня, збираються пікетувати сесію Чернігівської міської ради. Анастасія Лоза, Євгеній Довбнято, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівську виставу «Ніч перед Різдвом» сьогодні зіграють у Житомирі. Нині перший день гастролей трупи облмуздрамтеатру. Потім її покажуть у Вінниці, Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Харкові. Заключна вистава на виїзді відбудеться 27 грудня у Прилуках. «Ніч перед Різдвом» – це музична комедія на одну дію за мотивами творів Миколи Гоголя у постановці головного режисера та художнього керівника облмуздрамтеатру Андрія Бакірова. Виставі майже 3 роки, прем'єра відбулася 24 грудня 2015-го. Чернігівці брали участь у міжнародних фестивалях. Постановка отримала низку нагород, серед останніх – гран-прі за найкращу виставу на польському міжнародному театральному фестивалі «Схід-Захід» у травні цього року. Тоді ж актор Сергій Пунтус став найкращим серед виконавців ролей другого плану. Це всі новини на цю хвилину. Більше розкажемо о 8:00. Ви ж залишайтесь з нами, бо ранок на ЮА Чернігів триває. Попереду ще багато цікавого.